Вітаю вас на телеканалі «Нова Волинь». Це «Влада громади». Минулих ефірів ми спілкувалися із головами об'єднаних територіальних громад Волині та експертами. А сьогодні будемо акцентувати увагу на тих громадах, які ще тільки вирішують, об'єднуватися чи ні. Гадаю, почуєте для себе чимало корисної інформації. Тож залишайтеся з нами і активно долучайтеся до нашого ефіру. Номер студійного телефону 770242. Саме за цим телефоном ми чекаємо ваших дзвінків і запитань до наших експертів. А експертів сьогодні маємо таких. Нам крапки над «і» допоможуть поставити заступник голови облдержадміністрації Сергій Дмитрович Кошарук. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, вітаю вас. Також до нас приєднався Цуманський селищний голова Анатолій Васильович Дорошук. Вітаю вас у нашій студії. Дякую, вітаю. Поки що Цуманська селищна рада не є в жодній об'єднаній територіальній громаді, але там відбуваються активні перемовини, тому, власне, запросили Анатолія Васильовича до нашої студії. Нагадую ж нашим телеглядачам, що ми у прямому ефірі, отож долучайтеся до розмови. Власне, Сергію Дмитровичу, основна увага зараз сконцентрована якраз на тих об'єднаних територіальних громадах на Волині, які вже функціонують. Ну, у 6-й громаді відбулися вибори. Але що далі? Що відбувається в інших районах? Чи є дискусія, так? Чи є громади, які сьогодні активно хочуть долучитися до цього процесу? Ти, власне, вже цього року виявили бажання об'єднатися. Розкажіть нам, будь ласка. Дякую за питання, Наталю. Дійсно, можна так десь розподілити громади, які ще не об'єдналися, розподілити на як мінімум три категорії. Перша – це там, де практично виявляють готовність лідери громад. Попередньо ця готовність була висловлена на зустрічах. Деякі громади мають попередні рішення. Ось. І там є політична воля, і не вистачає трішки-трішки, можливо, такого доброго розуміння штурханця в вигляді інформації, в вигляді більш активізації роботи, в вигляді складених графіків відвідин уже об'єднаних громад, щоб подивитися і приміряти досвід об'єднаних громад на себе. Ось є, то ми їх зачисляємо в перший блок, в першу категорію, і там найбільше нашого ресурсу, такого координації інформаційного, ми маємо приділити саме цим громадам. І ці потрібно відзначити, що ці громади відповідають уже наявному перспективному плану об'єднання на території Волинської області. Є другі категорії громад. Це ті, які кажуть, що ми, в принципі, за, ми не проти, але ми почекаємо. Ми почекаємо, ми хочемо побачити, як піде процес далі. От. Є треті, які, звісно, кажуть, лідери яких, або є активісти, які кажуть, що ми проти цього, ми не віддамо владу. У нас такі, навіть були прямі заяви, що поки, значить, обрані там на місцевих виборах деякі обранці громади, вони нам заявляють, що от ми просто так владу не віддамо. Ви спілкуєтеся з ними на лінії адміністрації чи бували в тих громадах? У нас активно працює Офіс реформ. Це таке неформальне об'єднання на сьогодні, але дійсно назва відповідає суті. Це волонтери, а також час від часу проєкти фінансово підтримують таку роботу. Хочу якось дати ресурсне забезпечення для наших експертів, які, будучи представниками експертного громадського середовища, працюють як місточок між владою обласною. Сьогодні обласна державна адміністрація відповідальна за просування реформи децентралізації, зокрема, щодо об'єднання територіальних громад. І зазвичай владі, частина населення природньо не довіряє, бо влада чомусь хоче, влада – це примус і таке інше. Тому краще, коли зустрічається на таких, офіційних і неофіційних зустрічах, найперше слово, щоб мали незалежні експерти, вони доносять максимально цю інформацію, вони можуть подати інформацію не лише як державні чиновники, які діють в межах і спосіб встановлення законодавства, вони можуть давати деякі оціночні судження. І природньо для експертів довіра, до експертів довіра вища. Власне, ми сподіваємося, перші зустрічі відбуваються там, а далі ми вже пробуємо об'єднати наші зусилля, тобто таким чином. Власне, з експертами ви активно спілкуєтеся, мені цікаво, що вони розповідають. От, зокрема, в тих населених пунктах, де, приміром, голова селищної ради заявляє про те, що вони категорично не хочуть об'єднуватися. От, та заява має якесь підґрунтя під собою, тобто це думка мешканців чи це просто окремі амбіції? Перше. Ми спілкуємося з експертами в щотижневому такому режимі. Тобто ми поділяємо час і
підсумки підводимо тижня, що відбулося, і плануємо наступний. Дуже часто ми запрошуємо на такі зустрічі відповідних або представників влади, або експертів з тим, щоб шукати відповіді на ті гострі запитання. Багато запитань стосується законодавчого рівня. Відповідно, ми формуємо вже офіційні запити, звернення від влади, від Асоціації міст і громад України, від інших експертних організацій, які впливають на прийняття рішення на вищому рівні. Це перше. Друге, це про ті громади, які, ну, лідерів громади, які заявляють, що ми не хочемо цієї реформи і говорять, швидше всього, штампами, міфами, які вже здебільшого розбиті, в тому числі завдяки вам, засобам масової інформації, які розказують все-таки про об'єктивність і про передовий досвід. Ну, в першу чергу, завдяки тим об'єднаним громадам, які вже функціонують. Так, тобто вони нам з вами повірили, і сьогодні вони є прикладом того, наскільки ці зміни є разючі. І підтверджують, що ці зміни є позитивні, а також підтверджують, що процес децентралізації вже є безповоротним процесом. І ще один аспект стосовно тих лідерів громад, які заявляють, що вони проти реформи, що владу просто так не віддадуть. Після того, коли спробувати спілкуватися уже з самими виборцями, з самими громадянами і доносити вже на їхньому рівні цю інформацію, на що потрібно більше зусиль, більше ресурсів, більше часу і таке інше, тоді відбувається процес, коли ми можемо переконувати лідерів. Хочу сказати, що в одній із селищних рад ініціативу зібрати разом усі сторони проявили батьки дітей однієї з центральних шкіл, і вони зацікавились, що їхні діти можуть мати краще майбутнє, коли буде саме об'єднана громада. В якому це населеному пункті відбулося? Давайте я трішки пізніше повідомлю. Розкажете. Так, про це. Це дуже цікава інформація. Власне, упродовж ефіру ми ще будемо говорити про процедурні моменти, про інші цікаві аспекти, які стосуються об'єднання територіальних громад. І нагадую нашим там глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтеся до нашої розмови. І вже Анатолію Васильовичу. Цікаво, що почути, як ті перемовини про майбутнє об'єднання зараз відбуваються у вашій громаді. Але перед тим, будь ласка, розкажіть для наших телеглядачів. Вас обрали селищним головою на останніх виборах, це відбулося буквально нещодавно. До того ви працювали у лісовому господарстві, були мобілізовані, рік відбули службу, побували у зоні АТО, повернулися і вирішили стати селищним головою. Чому обрали таке рішення? Дякую, Наталю. Ну, запитання включає дуже багато запитань. Дійсно, були певні застереження і побоювання, можливо, і я, ну, як сам себе вважаю, думки інших, певним фахівцем в галузі лісового господарства, мав непогані результати в тих ділянках роботи, де працював, а довелось працювати і в кількох підприємствах, і Маневицького району, тепер Ківерцівського району, Суминського. Зрештою, крім лісу, я ніде і не працював. Хоча пропозиції якраз очолити громади були кілька громад і в Маневицькому районі, та і тут, як прийшов в Цумань, ну, були такі пропозиції. Але зрештою я якось, ну, не бачив я себе. Були побоювання, і навіть як йшов на ці вибори, по-перше, дуже змінюється законодавство, змінюється сама система місцевого самоврядування, йдуть дуже непрості процеси, в них деколи розібратися навіть тим, хто кілька каденцій пробув, важко. Можливо, в деякій мірі і легше тому, хто десь менше знайомий з місцевим самоврядуванням, але все-таки ці процеси йдуть, і процеси, ну, доволі непрості зараз для розуміння кожного. Ну, таке рішення було прийнято мною і, ну, деякими, я би казав, членами моєї команди. От, по системі, по галузі лісового господарства, ну, там теж йдуть непрості процеси, і в більшості з деякою політикою теперішньою я був не дуже згідний. Відверто висловлював, тому, ну, такі он в результаті цього всього. Ну, вирішили, все-таки Цумань стає, він приречений стати центром об'єднаної громади.
І приречений, ви кажете, якимось таким тоном. Приречений, ну то а це, як же? Це ну, честь бути центром територіальної об'єднаної громади. Честь, звичайно. Але ну, і, в певному розумінні, це коли ж якраз оця об'єднана громада, вона буде об'єднувати ті села колишнього Цуманського району, котрий колись був в свій час, потім було укрупнення ліквідований. Ну, частину сіл зараз є в Маневицькому районі, звичайно, вони там будуть вже в своїх громадах, але основні села – це якраз цієї Цуманської об'єднаної селищної громади. Рішення було прийнято, кандидатуру подав, вибори виграв, вже воно є. От, власне, хотіла сказати, що люди вам довірили і, мабуть, зараз дослухаються до ваших порад. І цікаво мені, яким чином сприймають оці зміни, що відбуваються зараз, зокрема, у місцевому самоврядуванні, у вашій громаді. Це вважається перспективою, чи навпаки викликає побоювання? Які зараз обговорення тривають у громаді? Чи вже спілкувалися із сільськими головами навколишніх селищних громад? Дякую за запитання. Ну, стосовно того, люди прислухаються, певно прислухаються, але я зараз більше прислухаюся сам до думок людей, бо, повірте, певні побоювання, звичайно, навіть з самого початку, після виборів, знаючи, що вже йде в країні процес децентралізації, склавши руки, так би мовити, ми не сиділи, відразу вибрали для себе десь чомусь схожу по потенціалу, як потім виявилося, так і досить схожу. Селищну раду – це Голоби, яка вже утворила об'єднану громаду, було налагоджено контакт, і цей контакт постійно зараз є. Зокрема, я контактую постійно із Сергієм Володимировичем Гарбаруком. Ми в кінці лютого відвідали цю громаду, відвідали делегацію працівники Цуманської селищної ради, заступник, головний бухгалтер, самовпорядник, голови суміжних сільських рад, ну, частина голів, які от поїхали. Ми взяли для себе, ну, найперше, це саму процедуру об'єднання, як вона у них проходила, тому що, ну, згодьтесь, ще там такий період, ще тільки налагоджується деякі от законодавча база, ще механізми співпраці тої законодавчої бази, різних гілок влади, ще тільки налагоджуються. Тому такі певні результати, вони, можливо, будуть за півроку. І Сергій Володимирович запрошував за півроку, щоб ми відвідали, тоді вже будуть якісь напрацювання. Після цієї поїздки я спілкувався з головами суміжних сільських рад, котрі входять в перспективний план. Інші є такі, котрі і, можливо, не входять в перспективний план, але вони виявляють зацікавленість саме у Цуманській територіальній громаді. Тому такі от зрушення відбулися. Буквально вчора у нас був круглий стіл з участю якраз саме цих голів сільських рад. Були запрошені працівники нашого Волинського офісу реформ. Це Анатолій Іванович Пархомюк і Олег Олександрович Грасимчук, котрі я з ними, до речі, спілкувався так само постійно. Будучи ще на курсах новообраних голів, взяв телефони, спілкувався, був в офісі реформ у нас в обласній адміністрації. Там були ще приватні питання, до речі, але це, може, тема окремого питання. Анатолій Іванович каже, наголосіть, у нас є село, котре роз'єднане ще. Це село Кадище, котре роз'єднане. Це цікава, насправді, ситуація. Ради. Я пропоную приділити їй деяку увагу. Тобто є село, ну, в селищній раді, яке... Ну, це буде, не Наталія, вибачаюся, але це буде, так, якби, можливо, доповненням до запитання. І тому в результаті цього спілкування... От ми визначили для себе якраз вчорашній день зустрічі, запросили працівників Офісу реформ, вони радо приїхали до нас. До цього часу вже було рішення Берестянської сільської ради ухвалення приєднання до об'єднання із Цуманською селищною радою, створена робоча група. От тому, так якби перший початок уже був, ми вже вчора якраз окреслили ці, скажімо, напрямки роботи, в яких ми, що має зробити Цуманська селищна рада відносно цих сільських рад, що мають зробити сільські ради з
таким напрямком, щоб десь в червні ми мали вже такий попередній результат, щоб в липні місяці могли обласна адміністрація, Кабінету міністрів, скажімо, заявити, що є, щоб був обрахунок уже бюджету на наступний рік. Ми так для себе окреслили, і я так думаю, що основна маса цих документів, вона буде до того часу готова. Зокрема, голови висловили готовність. Будемо рухати той процес. Анатолій Васильович, ви плануєте об'єднуватися в межах перспективного плану? Чи є громади, які поза планом? Є громади, які, ну, географічно вони дуже близькі до Цуманя, а чогось в такому перспективному плані вони, ну, в певний момент... Ну, до речі, кілька варіантів його було, я от так потім переглядав. І в певний момент вони появилися там в іншій громаді. Ну, як я запитував Анатолія Івановича, чого, скажімо, такі перспективні плани і такі були об'єднання, ну, сказано було, що була команда для вияву ініціативи на місцях, оскільки таких дуже ініціативних, скажімо, громад було небагато, тому в Офісі реформ, зрештою, можливо, як він сказав, і в кабінетних умовах, але краще зробили що-небудь, ніж не було би нічого, ніж не було б бездіяльність самі, знаєте, вона гірше. Дія все-таки краще, завжди дія краще. Але він відразу ж застеріг, що це, оцей перспективний план, він не є абсолютно догмою. От в даному разі, якщо громада заявляє, скажімо, про об'єднання в таких сільських радах, і це подається в Офіс реформ. Офіс реформ потім перераховує, подає на Кабінет міністрів, як цю громаду перераховують далі, зрештою, ці всі, скажімо, цифри, показники, це все, яке треба, яке потрібно, і це абсолютно зараз є не догма. Я вам дякую за вичерпну інформацію. Нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. 77-02-42 наш номер телефону. Долучайтеся до розмови. Зараз ми говоримо про те, що чекає волинські громади, які ще поки що не увійшли до жодного об'єднання територіальних громад. Власне, Сергій Дмитрович, ми почули про те, що є селищні ради, сільські ради, можливо, окремі, так, які хочуть приєднатися не в межах перспективного плану. Чи це типова ситуація? Як в такій ситуації діють? Чи прислухаються тоді до думки населення? Я думаю, що зараз вистачає і суперечливих моментів, так? Дякую. Хочу насамперед сказати, що це є нормальна ситуація. Тобто ми прийняли перспективний план як основу, яка буде змінюватися від того, яким чином буде відбуватися далі добровільне об'єднання територіальних громад. І я нагадаю, що з фахівцями було розроблено перший варіант не більше 50 громад на території області. Далі, коли ми почали враховувати ініціативи на місцях, кількість виросла. Зрештою, такий компроміс був досягнутий під час розгляду питання в обласній раді. Компроміс був на 74 об'єднані громади. Проте, ми вже там бачили, що частина з них не відповідає методиці, тобто вважаються неспроможними, не можуть дати собі раду. І наші застереження дещо підтвердилися, коли затвердження відбувалося нашого перспективного плану, то визнані були лише 52 об'єднані територіальні громади в перспективному плані, як такі, що спроможні, тобто погоджені відповідними міністерствами, тобто держава чітко сказала, що ми готові підтримувати добровільне об'єднання, але лише у разі, коли це добровільне об'єднання призводить до ефективності у вигляді спроможності, бо інакше нам не потрібно було цієї реформи. Тому нормально виглядає процес уже, по-перше, можливо, нових форматів на території так званих сірих чи білих плям. Тобто це ті території громад, де не погоджені. І тут якраз відбуваються ініціативи. Але разом з тим, от випадок з Цуманю доводить, що є дійсно не враховані, можливо, формати, які доповнять уже ті об'єднані територіальні громади в перспективному плані, які затверджені, але потребують перегляду в сторону, наприклад, включення ще однієї сільської ради чи сілної і таке інше. Цей процес має відбуватися, але він мусить узгоджуватись з рештою, так би мовити, території або населених пунктів на
білій плямі. Тобто ми маємо робити такі процеси таким чином, щоб не зашкодити іншим. Тобто це має врівноважитись великий обрахунок. Сьогодні презентований і в тестовому режимі вже працює хороший інструмент містобудівний, моделювальний. Це на сайті Мінрегіонбуду, окремо є підсайт, так сказати, сторінка, де можна моделювати адмінтериторіальний устрій, дивитися закладки, врахувати цифри, об'єднувати таким чином чи іншим. Дуже швидко можемо бачити результат і казати, таке чи інше об'єднання є спроможним чи не спроможним. І ще один момент, що громади можуть об'єднуватись в межах перспективного плану вже, якщо там всередині немає суперечностей. І сьогодні хочу дійсно відзначити, і з приємністю сьогодні маю за честь стояти поруч з паном Анатолієм. Це людина, яка відповідальна, яка бере на себе цю відповідальність, дуже уважно вивчає. І якраз Анатолій, він долучається до еліти сьогодні місцевого самоврядування, тих уже лідерів об'єднаних громад, які сьогодні відчули свою вагу, вагу відповідальності, вагу впливу, вагу можливостей. Я переконаний, що буквально за деякий час ці лідери, вони створять еліту вже регіонального і національного рівня. І на завершення, сьогодні є ще багато можливостей об'єднаним територіальним громадам працювати в форматі вирішення якоїсь проблеми, яка стосується декількох громад. Через закон про співробітництво громад сьогодні мало прикладів, можливо, це якраз питання вже завтрашнього дня, коли в нас стане питання, наприклад, як отримувати методичний кабінет на рівні району. От сьогодні ми маємо проблеми, скажімо, в Володимир-Волинському районі, коли 50% районного бюджету забрали на себе дві об'єднаних територіальних громади – міська і сільська. Ось. І тут потрібно вже компроміс. Всі кожен окремо не потягне цього, зацікавлені спільно працювати. І от уявіть, якщо далі так буде відбуватися, то ці функції на себе мають взяти об'єднані громади. Районного бюджету в перспективі не буде. Ось, і через співробітництво вирішення таких проблем, інших, можливо, комунальних підприємств, які будуть спільно обслуговувати там територію, наприклад, вивіз з побутових відходів або транспортне сполучення, пасажирські перевезення і багато іншого. Ми ще обов'язково зупинимось на цьому запитанні, тому що воно дуже важливе, зокрема, для наших громадян. Але зараз маємо телефонний дзвінок, і ми слухаємо нашого додзвонювача. Добрий вечір, Великий. Доброго вечора. Добрий вечір вам. У нас в Володимир-Волинському районі утворилась громада Устилузькає. Я підтримую те, але вийшло, понімаєте, таке. Значить, є село, я беру, за приклад, одне селище. Значить, там знищена асфальтна дорога вщент, яка знищила водопровід, будинки почали тріщати. Ну, громада, коли почали задавати наші питання, вимагають, хто буде встановлювати, а каже, Устилузька громада. А Устилузька громада говорить, нас грошей нема. Значить, райадміністрація, якщо дати гроші, то ми будемо робити. Справа в тому, що там птахофабрика і лісове господарство за свій транспорт платили гроші району. Значить, за ті гроші повинна була дорога утримуватись. Але вона знищилась, гроші не вкладали. Значить, районна адміністрація повинна дати гроші тій громаді чи ні? Чи це просто відтолкнула їх, як кажуть, а гроші залишились в районній адміністрації, а ви там собі громади розбирайтеся. Я вам дякую за запитання, закликаю наших глядачів долучатися до розмови, тому що от маємо такі прецеденти. Насправді, тут навіть і два запитання. Цікаво, як райадміністрація має в цій ситуації діяти. Ще одне цікаве питання на інфраструктуру. Зараз обіцяють великі кошти. Чи будуть вони насправді? Дякую. Дуже гарне запитання. Тим паче, якраз Устилузька об'єднана міська громада є прикладом того, яким чином вирішуються проблеми доріг, які не виникли сьогодні, а це вже багато років відбувається. По-перше, дуже добре знаю голову громади, пан Віктор, він сьогодні не заявляє, що район має зробити. Він прекрасно знає, що сьогодні в районному бюджеті коштів таких немає. Обласний бюджет на сьогодні має, все з кожним роком також зменшується, тому що левова частина переходить, власне, на місця з реформою децентралізації і вже з прийнятими змінами бюджетне і податкове законодавство. Хочу для нашого активного глядача повідомити, наприклад, місто Устилуг
Лишень тільки з перевиконання бюджету, а це якраз надходження від того, що там птахофабрика є, інші, хто там можливо. Тобто кошти залишились на місці. Ось вони вже сьогодні мають півмільйона тільки з перевиконання бюджету. Тобто це той ресурс, який після червня місяця буде досяжний для його розподілу туди, куди вирішить об'єднана територіальна громада. Окрім того, подані сьогодні, і я в приклад хочу поставити у Устилуцьку громаду, бо подані запити на ремонт і відновлення доріг не тільки державного, але й місцевого значення. І ці дороги будуть фінансуватися спільно. Ідея створити не лише державні кошти направляються на державні дороги, а ідея створити такий дорожній фонд на рівні області, який би склався з місцевих бюджетів, тобто обласного бюджету і районних, і сільських, селищних, міських. І цей дорожній фонд направлявся на відновлення і ремонт доріг. Є співфінансування, поки що вийшли на формулу 50 на 50. Є 50% з місцевого бюджету, наші зобов'язання сформувати 50% з обласного, з районних. Хочу наголосити, що районний бюджет вже не, вже особливо в Володимиро-Волинському районі, де половина бюджету районного відійшла саме об'єднаним громадам. Тобто наполовину цей запит можна вже адресувати зразу не до району, а до громад об'єднаних Устилуцької, Зимнівської, з тим, щоб направляти на дороги. Окрім того, є окрема субвенція, вона вже розподілена, від 2 до 6 мільйонів гривень. Найбільше, звісно, отримує Устилуцька громада, які також можуть направити сьогодні на відновлення доріг. Тобто громада сама вирішує, куди, на які капітальні видатки направити ці ресурси. І окрім того, в фінансуванні з державного, співфінансуванні з Державного фонду регіонального розвитку, також комісією, в яку я також входжу, на обласному рівні був пріоритет був наданий саме проєктам, які відповідали критеріям відбору, проєктам об'єднаних територіальних громад. І такі проєкти були також включені і вже на сьогодні попередньо відібрані комісія, яка міжвідомча комісія, яка відбирала проєкти вже на рівні Києва. Ми лише чекаємо сьогодні постанови, затвердження, і тоді рухнемося, будемо спільно державного з місцевих бюджетів робити капітальні об'єкти на території об'єднаних громад. Фактично вирішувати ті проблеми, які накопичувалися роками. Дякую вам за відповідь. 770242 – наш номер телефону. Долучайтеся до нашої розмови. І, власне, ви можете дізнатися про те, яким чином буде відображатися реформа місцевого самоврядування саме на вашому населеному пункті. Дозвонюйтеся, запитуйте, адже в майбутньому, можливо, будете вирішувати, за кого голосувати або ж об'єднуватися чи ні. І мова цифр, вона насправді найбільш переконлива. Зараз запитання до Цуменського селищного голови. Чи обраховували, наскільки вам економічно вигідно об'єднуватися, яка перспектива тих сіл, які хочуть до вас приєднатися. Адже насправді території дуже різні бувають. На одних розташовані підприємства, на інших їх немає. В одних може бути просто лісовий масив, в інших і дуже багато інших проблем. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про ту громаду, яка має створитися. Дякую за запитання, Наталю. Громада, котра в перспективі має створитися, вона має бути досить потужною, як на теперішній створений серед створених громад. Ну, якщо так буде, вона буде з тих, що є, вона буде самою потужною. Ну, це від 16 до 20 тисяч це буде населення. Населені пункти здебільшого, звичайно, лісові. Ну що, Цуманщина. Спосіб, скажімо, виробництва, заробляння грошей населенням досить різний. На даний час в Цумані, по-перше, є, як в селищі, позитивна динаміка щодо створення робочих місць, розширює робочі місця ПАД Цуманця, колишній Цуманський ДОК, який, наскільки я дивився по області, він якраз найбільше зберіг свої можливості із існуючих деревообробних, на той час колишніх деревообробних підприємств. От є інші виробники. В даному разі іде формування, значить, створення швейної фабрики, поки що швейного цеху, але в майбутньому швейної фабрики. Цей процес вже йде. Просто там досить своєрідний процес, молитовний будинок
протестантської церкви, вони переходять в новий, а на місці старого буде створено якраз основу цих потужностей. І в даному часі йде формування, значить, пакету технічної документації, тому що перепрофілювання, самі знаєте, виробництво і там духовні потреби, які було, це трошки різняться, тому йде документальний, інший, земельні питання, паралельно йде вже навчання працівниць певної частини, далі буде продовжено, процес йде, все одно він йде. Є кілька таких менших виробництв, котрі заявляють, що також будуть створювати робочі місця, тобто динаміка позитивна. Що стосується населених пунктів? Ну, звичайно, проблеми такі, які в загальнодержавні, загальноукраїнські, це стан доріг, який бажає в багато чому бути кращим. В деяких населених пунктах, зокрема, скажімо, село Башлики, там школа, самі знаєте, діток доволі багато і народжуваність переважає смертність, дякувати Богу, позитивний процес. До речі, цей процес характерний для багатьох населених пунктів громади. Саме такий демографічна ситуація досить таки позитивна. От, є... Ну, якщо, скажімо, сусіднє село Карпилівка, 24 дитини вже на сьогоднішній день, це вже клас. От, ну, трохи більше Цумань. Ну, тобто, що динаміка в цьому плані позитивна. Села на даний час, ну, як би там не було, але шукають способи дати собі раду. Дещо і в сільському господарстві пробують займатися ягідництвом там, ну, різні такі. Так само є спроби в кількох селах. Інші такі от напрацювання, тому я бачу в цьому позитив. Звичайно, побоювання є в людей, побоювання є певної частини ближніх сіл, побоювання відносно земельного питання, чи десь там ніхто не буде їх притісняти в цьому плані. Є побоювання, чи не буде центр забирати собі грошей більше, ніж, скажімо, буде йти на периферію, це щодо віддалених населених, дальших населених пунктів. Є інші побоювання, може, суб'єктивного такого плану, дехто рівень довіри, там, скажімо, може, до керівників того чи того рівня. Я вважаю, це нормально. Ми по можливості намагаємося давати відповідь на таке питання, на такі запитання. От, звичайно, щоб люди розвіяти ті сумніви, хоча сумніви, зрештою кажучи, в мене самого в деякій мірі є, тому що, ну, в деякій мірі законодавча база, вона деколи доганяє ініціативу, от, іде формування багатьох таких, от, іде зараз так само реформування в кількох, от, в освітній, медичній галузі, вони так само накладаються на, якби і не було децентралізації, то деякі такі ж непрості запитання, непрості відповіді, а тут разом з децентралізацією це все, скажімо, так само накладає свої відбитки. Але я бачу позитив в багатьох, скажімо, в плані тому, що я знаю ці села, в світлі того, що все-таки був зв'язаний з лісовим господарством, то бував, приходилось деякими підрозділами керувати в цих селах, знаю людей. Тому люди багато є, молоді в селі на даний час, лишаються, будуються, от, створюють сім'ї. Тому я бачу позитив в цьому. Ще своєрідний такий, от, ну, такий як відбиток накладає, вона, громада була трошки віддалена десь і від райцентру, і, ну, ці села, і так само, але дуже близько від обласного центру. Тому вона десь якусь певну таку, ну, своєрідну, можна сказати, автономію якось би десь між собою мала і давала собі раду. Тому я кажу, я бачу позитив якраз і в цьому процесі, і в цих селах. Насправді сумніви залишаються і в тих людей, які вже живуть на території об'єднаних територіальних громад, тому що так швидко, за такий короткий термін часу, не може відбутися кардинальних змін. І, власне, ви згадували про Голобську територіально об'єднану громаду. Мій колега нещодавно побував в одному із сіл цієї громади, це село Попович, і зараз ми можемо почути людей, з якими він поспілкувався. Ферма була трохи, молодь робила на фермі, доярки, все. Забрали все.
мельницю, збили все, а цим людям хоч помирай. Молодежь не має зовсім роботи. Де робити, що вже старі, то пенсію то получаємо, купіть. А все ж треба купити. Що мені від сільської ради треба? Треба довідка, поїхав, взяв, да і без проблем. А так поки. Поки немає. Треба час. Пройде місяць, два, три, тоді буде видно. А зараз поки нічого. В селі роботи немає. Один-два-три тільки трактористи взяли оці от велика фірма. А остальні, ну, остальні діти молоді куди? Як тільки в город мусить. А так, хто б ягоду вирощував, хто б садок, хто б ще щось там цього. От. І було б люди зайняті, і були б, як не їхали б ми в Польщу, а тут на себе якось працювали б, піднімали економіку своєї країни. Якщо буде Голобський район, то може воно буде і краще, все перейде сюди. Може і краще буде. Побачимо. Поживемо, побачимо. На все свій час. Влада громади, і власне ми сьогодні говоримо про перспективи реформи місцевого самоврядування на теренах Волині. Говоримо про ті громади, які ще не об'єдналися. Зараз ми чули думку мешканців села Попович. Вони вже є частиною територіально об'єднаної громади. Вони власне розуміють те, що надто мало часу минуло. Але якщо взяти розвиток місцевого самоврядування на Волині, та й в цілому в Україні, то ми можемо сказати про те, що діалогу як такого між владою і громадою не було так багато. Він не був таким ефективним і прозорим. Минулої передачі у нашому ефірі побувала представник ресурсного центру розвитку місцевих демократій. Вона сказала, що приїхала в село, ініціювала збори. Це, до речі, село поблизу Луцька, одне з сіл. І сказала, що там люди їй відповіли, що це перші збори за останні 20 років. Отой ефективний діалог між владою і громадою, він зараз вкрай потрібен, особливо у цей момент, коли відбувається така реформа, і люди повинні відкривати ті перспективи, які ось будуть скоро. Тобто можна буде відкривати нові підприємства, органи місцевого самоврядування зможуть залучати інвестиції, зможуть залучати іноземний капітал на свою територію. Власне, це буде центр громади, центр життя. І рівень життя не повинен відрізнятися ні в місті, ні в селі. Сергій Дмитрович, той діалог зараз, ви бачите, він вже почав налагоджуватися. І якщо будемо говорити про громади, які ще тільки збираються об'єднатися. Три речі хочеться зараз дуже висловити. Давайте. Перше, що ви абсолютно попали в яблучко, коли сказали, що основне в цій реформі – це спілкування. І ось я тут хочу нагадати, і звернутися, можливо, до скептиків запровадженого принципу добровільності об'єднаної громади. Власне, цей принцип покликав спілкування. Тому що багато хто сказав по звичці, та навіщо ви нас питаєте? Ми що знаємо? Прийміть рішення там, як в Польщі чи ще десь, і кажіть нам, що робити. Ви там краще знаєте. Ні, давайте розбиратися. Давай. Тому що прийняте вами рішення, воно покладає, ви зразу відповідальність розумієте, і ви зразу тоді продукуєте дію. Це дієві громади. Тому це перше, що спілкуючись, виїжджаючи в населені пункти, доводячи те, що від вас залежить, від вашого рішення, ніхто вас нікуди не прийде, поки ви самі не визначитесь. А ми вам допоможемо прораховувати варіанти, сказати, як може бути в майбутньому те чи інше. Ми можемо вже сьогодні завести в схожу територіальну громаду, або це міська, або селищна, або сільська. І ви подивитесь, як в них вийшло, як в них відбувається цей процес. Вони перші повірили. Просто в моделі не було ще де прийти і помацати те, як воно відбувається насправді. Друге, це про сумніви. Сьогоднішні громади, бо дай Боже здоров'я їхнім лідерам, їхнім громадянам, які мешканцям, вони сьогодні є приклад і вони є розвінчувачі міфів і сумнівів. Ну, скажімо, було запитання, чи я відвідую громади. Я здебільшого вже об'єднані громади відвідую, щоб знати не тільки думку лідерів громади, да, голів, а ще мешканців, які проблеми є. Можливо, ми не все чуємо, так? Можливо, ну і самі і голови, вони позитивно сприймають, що до них влада обласна на територію приїжджає, проводить прийом громадян з особистих питань. І ось можу запевнити вас, що жодного, ну скажімо, скарги, що рішення, яке було прийнято на сесії об'єднаної громади, воно стосується центральної садиби і обмежує в розвитку десь когось іншого. Так, такого немає. Тому цей сумнів сьогодні розвіюють самі вже об'єднані громади. І я бачу навпаки, сьогодні вони ресурс стараються зосередити на самі проблемні місця, які там дорога до дальньої садиби, придбання, можливо, якоїсь техніки,
ну і багато іншого. І третє, хороша інформація. Нещодавно я зустрічався з однією своєю колегою, яка сказала, що останній час немає позитивної інформації, якось там погано, так, ну, засобах масової інформації і так далі. А згадала про своє село і каже, що те село взагалі-то перспективне, але молодь виїжджає, так як ми чули, і нема кому працювати, тобто насправді не відбувається хороших змін. Наводжу приклад. Молодь повертається в села. Приклад такий озвучений навіть був на нараді з об'єднаними громадами, коли очільник району наголосив на тому, що є проблема, бо з районного центру кращі кадри переходять в село. В село, в об'єднану територіальну громаду. Тому що там умови, тому що там краща заробітна плата, тому що там перспектива. І насправді це добре. Про яку громаду зараз говорите? Я просто не хочу називати прізвищ, бо, можливо, ця інформація має і дві сторони – позитивна і негативна. Я хочу говорити про позитив. Хочу сказати, що є такі громади. І сьогодні, уявіть собі, об'єднані громади мають проєктних менеджерів. Це молоді здебільшого люди з вільним володінням іноземної мови, з блиском в очах, люди, які сьогодні пишуть проєкти. До речі, ці проєкти приносять далі інвестиції, або це грантові ресурси, або націлені на те, щоб створити, наприклад, кооперативи, ну, наприклад, для того, щоб створити свій цех по переробці молока. Або, наприклад, посадити сад. Або, наприклад, посадити ягоду, збирати її, переробляти, консервувати і далі реалізовувати. Сьогодні настільки відбувається зараз в об'єднаних громадах, оце повернення молоді, бо для них є там ділянка роботи і перспектива, що насправді це хороші новини на сьогодні, і це справді так. І я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви ще встигаєте долучитися до нашої розмови. Сьогодні говоримо про реформу місцевого самоврядування, про об'єднані територіальні громади, про ті, які ще тільки збираються об'єднатися. Ну, фактично, приклад такої громади – це на сьогодні Цуманська селищна рада. Говорили про діалог між владою і громадою. Декілька місяців вже на своїй посаді. Ви відчули, що громадяни цікавляться активно тим, що відбувається, приходять до вас. Як відбувається цей діалог зараз у вашій громаді? Яку вони думку висловлюють щодо майбутнього об'єднання? Ну, щодо селищної ради, ми збирали збори підприємців, збирали сільські загальні збори. Не скажу, що багато людей прийшло, ну, чи певна, ну, можливо, не збиралися, як вони казали, ті збори раніше. Можливо, інше, наче й не було браку інформації, не знаю, я... Не можу підтвердити, що навіть на сайті вашої селищної ради є оголошення про різноманітні заходи, які відбуваються. Тобто в тому плані працюєте. Так, в цьому плані ми працюємо, скажімо, ну, от... Навіть сьогодні, ну, здається би, така і неважлива та подія, але я все одно їй приділив увагу. Це було такі збори загальні рибалок-аматорів, які створили навіть свою громадську організацію. Це якраз добре, тому що, ну, перше, що люди не байдужі якраз щодо долі тих водних об'єктів, тої річки, от, яка є, і результати вже є там. Ну, в законодавчому плані і так само вони, можливо, йшли попереду, коли там якісь десь попалили сітки чи десь там зловили аквалангіста. От, тому така ситуація, але я підтримую. Перше, що ініціативу, це все-таки буде, ну, їхнє якесь долучитися до суспільної. Я взагалі казав, що любу ініціативу, де людина буде турбуватися про долю своєї вулиці, там, свого населеного пункту, ще там частини там свого того, навіть територіального якогось, скільки там тих будинків, вулиці, я буду підтримувати. Тому от якраз так само принесли статут. На наступній сесії ми його будемо затверджувати, тим більше в контексті того, що зараз будь-який проект по залученню коштів, він там має містити не прибуткову якусь громадську організацію, тому це якраз буде дуже слушно до якихось там екологічних чи інших проєктів, коли його залучати. Є інші такі напрацювання. От, намагаємося робити цей діалог
ви кажете, між владою і громадою є такі, якщо приймальний день, значить приймальний день, якщо, скажімо, і неприймальний день є, то я вислуховую людей, деколи, правда, і зауважую, що, може, зловживають увагою, ну, але люди хочуть отримати відповідь, частину тих відповідей я в даному разі і сам не знаю, але ми... Пробуємо далі вирішувати, не забувати і інформувати людей, скажімо, про дане питання, як воно вирішилось, чи як воно вирішується, чи як воно можливо вирішити. От, ну, в частині функцій так само хочемо дещо в діалозі із районною владою, щоб можна започаткувати дещо в селищі, громада ж і так не мала, а в перспективі об'єднана громада, тобто будь-які там чи нотаріальні, реєстраційні, тобто всі ці послуги вже будемо поступово запроваджувати, впроваджувати, щоб людей приваблювати, скажімо, саме центром, саме, ну і тим, що все-таки їхні питання мають бути розглянуті. Зрозуміло, що всі би хотіли відразу відремонтувати там всі вулиці, всі би хотіли там поліпшити там житлові питання чи ще. Одночасно його, звичайно, і питання і благоустрою, і того всього по-різному. В даний час, може, так як і ще був новачок в галузі місцевого самоврядування, там і плюс, і мінус, але прийняли ми такий дуже скупий бюджет, знаючи, що навіть при цих податках, які лишаються, ми 2-мільйонний бюджет селищі мали би, то ми 1 370 000 просто чисто собі на зарплату пожежній, ну, бо є утримання свого роду теж субвенція, це утримання місцевої пожежної команди з двох автомобілів, які повністю лягають на громаду. От, тому ми тільки отак прийняли, ну, ще деякі там цифри, ну, і знаючи, що матимемо прибутки, будемо ними розпоряджатися, ну, згідно бюджетного кодексу, з дозволу фінуправління, ми тими прибутками будемо розпоряджатися тільки через півроку. Ну, так вже є, може то плюс, може то мінус, ну, в даному разі десь щось таке. Тому залучаємо інші форми, скажімо, співробітництва десь так по благоустрою. От, є, я ж кажу... Ви там в грантових проєктах? Ну, поки що, скажімо, щоб ми щось виграли, я такого не скажу. Ми зараз, от тільки в даному разі, є, подивились на сайті обласної ради, скажімо, є. Там вони невеликі, ці проекти, але вони дуже багатьох напрямків стосуються в межах 100 тисяч. От тому там екологічні, там ще ми зараз подаємо заявки, будемо брати участь. Зрештою, ну, я новачок в цьому, розумієте, написати проект, як кілька разів з ким там спілкувався, ну, десь певно щось має зрушити. Я був з цього приводу і в обласній адміністрації, і в обласній раді, от саме з спеціалістами, які курують дану галузь. От, то, ну, в даному разі, скажімо, не знаю, чи воно вдасться, але обіцяє обласна влада, це проект, ми теж обіцяємо співфінансування, це перекриття старого приміщення школи, ну, старого даху школи, він є, він включений в програму. От, як воно далі події будуть, ну, це покаже час, але ми в будь-якому разі давали гарантію співфінансування, через що і добре, що, можливо, ті частина прибутків, що ми їх не розподіляємо, вони будуть. Є, скажімо, такий проект по сільській, це селищній амбулаторії. Він уже досить тривалий час, ну, мені так, як обіцялося, що в 2016 році він буде. От, там йде мова про 360 тисяч євро. От, вже вся документація зроблена, вона повністю, люди приїжджали з Світового банку, це залучення грошей Світового банку, вони згідні, вся документація, ну, поки що воно не рушається, ну, зрештою, так само стукаємо в двері, можливо, зараз будемо переробляти, бо проєкт був, його треба зараз переробити, бо він вже трошечки так якби застарів, бо, ну, кілька там десь певний час зволікалося. Є включено в програму з
екологія Волині 2016-2020. Поки що, так як заявка, наш проєкт по водовідведенню, тобто по ремонту і реконструкції очисних споруд. Ну, ви самі знаєте, і там Національний парк Цуманська пуща, який створився, і який, зрештою, має все-таки бути в дальнішому привабливі в туристичному плані. І три санаторії, які нижче по течії річки знаходяться. І це так само безпека життєдіяльності цих закладів охорони здоров'я. Тому от є включено, ну не знаю, як далі буде. Сергійович, на прикладі вашої громади ми бачимо громаду, яка прагне розвиватися у різних напрямках, яка бачить ту перспективу у майбутньому об'єднанні, яка розуміє, що буде мати кошти і повноваження, але буде мати і відповідальність. Сергію Дмитровичу, на жаль, мало часу вона залишається. От, до прикладу, є така от громада, вона вже хоче, аби до кінця року там відбулися вибори, аби 17-го року були прямі бюджетні стосунки із державою. Тобто той крок головний зробити, що їм варто зараз зробити, якусь документацію підготувати. До якого часу її слід встигнути підготувати? Дякую. На сьогодні визначена вже дорожня карта разом на нараді з представниками Офісу реформ, як ми називаємо. По цій карті ми бачимо, що ймовірність об'єднання є високою, і з тим, щоб з 1 січня вже 2017 року мати всі ті переваги, цукерки і можливості, які отримують об'єднані громади. Потрібно попрацювати до червня місяця, провести відповідні, мати рішення щодо згоди, з тим, щоб на липень ми вийшли з пакетом документів. В даному випадку ми бачимо, що позитивний висновок буде у разі повного пакету документів, позитивний висновок обласної адміністрації. Відповідно, ми все зробимо для того, щоб на державному рівні швидше прискорити. Ну, сьогодні всі зацікавлені, насправді, щоб другу хвилю, третю хвилю вже навіть об'єднаних громад запустити. Декілька ще моментів. Перше, бачите, як тут прозвучало про те, що коли люди принципом добровільності проявляють ініціативу, вони самоорганізовуються і роблять спільну дію. Оце от якраз, і якщо це є все, громада вже не допустить порушень на її території. Я хочу сказати, що реформа децентралізації – це якраз ще той інструмент, який змінює не корупціонерів на своїх місцях. У нас часто це бувало, да? От корупційне місце, поміняла людина, вона там не справилася, третє, і п'яте, і десяте приходить і ніяк не може на тому корупційному місці вистояти, щось не так, наче йде. А змінює систему відносин. Тобто мінімізує корупційні ризики, і коли громада починає контролювати процеси, коли первинна ланка повністю щодо безпеки, освіти, медицини, культури і таке інше, вона працює і впливають на це самі громадяни. Тому корупція там викорінюється. Ну і зрештою корупція на рівні області, на рівні району, на рівні села, ви розумієте, це зовсім інший рівень корупції, вона може на рівні села бути і вже і не цікаво комусь. Це я хотів наголосити. І хочу порекомендувати, і навіть попросити вас, оскільки для об'єднаних громад сьогодні відкриваються двері майже скрізь, і в першу чергу в донорських проєктах і програмах, тобто тут, можливо, навіть не треба стільки самому писати, скільки можна долучити ще вже організацію, яка цим займається, визначити одну людину, бажано, щоб вона володіла іноземною мовою, і давайте цю людину до нас, ми її будемо стажувати, і ми спільно з вами будемо максимально направляти, робити грантові заявки. На цьому я вам дуже дякую за нашу розмову і дякую нашим глядачам за те, що були з нами. Це була передача «Влада громади». Будьте активними і наступного вівторка ми знову з вами побачимося. До побачення. До побачення.